У холодильнику порожньо. Треба збиратись у магазин. Отже ж, рослини стоять на одному місці і отримують поживні речовини. Невже вони зовсім не рухаються і при цьому почуваються добре? Час розібратися. Це Desmodium моторний, і він сьогодні тут, щоб переконати тебе в тому, що рослини рухаються. Насправді Desmodium – рекордсмен за швидкістю серед рослин. Біля великих листків розташовані значно менші, які рухаються в пошуках найкращого освітлення і скеровують великі листки у тому напрямку. Менші листки змінюють положення кожні 3-4 хвилини. Desmodium моторний ще називають рослиною, яка танцює. Адже якщо додати трішки музики… Здається, навіть ритмічно. Рослини, як і решта живих організмів, здатні реагувати на те, що відбувається навколо, і пристосовуватись до цього. Подразливість – здатність живих організмів реагувати на чинники зовнішнього середовища. Те, на що реагують організми – світло, наявність хімічних речовин, дотики – це все називають подразниками. Рослини реагують на подразники рухами органів. Відтак виділяють три типи рухів рослин – тропізми, настії і таксиси. Тропізми – це реакції організму на дію подразника, що спричиняють ріст у його напрямку. Залежно від подразника виділяють різні види тропізмів. Наприклад, геотропізм – це реакція організму на силу тяжіння. Корінь рослини росте вниз, незалежно від того, як розташували горщик чи насінину. У кореневому чохлику розміщені клітини, які мають велику кількість крохмальних зерен. Під дією сили тяжіння землі зерна осідають унизу клітини та стимулюють ріст кореня вниз. Детальніше про корінь ти можеш дізнатись з іншого нашого відео. А ось суцвіття соняшників – гарний приклад іншого виду ростових рухів рослин. Фототропізм – реакція організму на освітлення. Суцвіття молодих рослин-соняшників постійно рухаються зі сходу на захід, немов слідкують за сонцем. Але що змушує їх так вчиняти? Річ у фітогормоні ауксині. Фітогормони – це речовини, що виробляються в організмі рослини та регулюють її ріст і розвиток. Ауксин відповідає за ріст клітин рослин, їхні видовження та поділ. Там, де ауксину більше, клітини ростуть швидше. У молодій рослині соняшника активною є верхівкова меристема на кінчику стебла. На тій стороні стебла, де більш інтенсивне освітлення, ауксинів менше, а на тіньовій стороні – більше. Клітини на тіньовій стороні видовжуються і перехиляють стебло на освітлену сторону. Такі міграції ауксинів і вигини стебла тривають увесь день. Щоправда, коли рослина виконала свою основну місію, тобто вона вже має плоди, соняшникове насіння, активний ріст припиняється. Дорослі особини соняшників вже не витрачають енергію на слідкування за сонцем. Вони всі застигли суцвіттями на схід. Іншим прикладом рухів рослин є настії. Це рухи рослин у відповідь на дію подразника, що не спрямовані в його бік. Наприклад, розкриття квіток через зміну освітленості. Так квіти латаття білого розкриваються в день, коли є світло, а закриваються вночі. А ось квіти тютюну сандера розкриваються навпаки вночі, коли температура нижча та освітлення менше. Ніктинастії – рухи, зумовлені періодичною зміною світла і темряви. Ось, наприклад, мімоза сором'язлива у відповідь на дотик, тобто механічний вплив, складає свої листки донизу за лічені секунди. Це відбувається завдяки виведенню води з клітин листків, унаслідок чого вони втрачають пружність і згинаються. Сеймонастії – реакції організму у відповідь на дотик. Така здатність мімози сором'язливої дає їй змогу захищатися від тварин, що хочуть нею поласувати, адже активний рух рослини може їх налякати. А ось пухирник звичайний – найвіртуозніша хижа рослина. Річ у тому, що пухирник звичайний росте у прісних водоймах. Він не має кореня, що поглинав би воду з мінеральними речовинами. Тож для того, щоб їх отримати, пухирник використовує мікроскопічних мешканців водойм, як-от коловертки чи дафнії. Але деякі дослідження вказують на те, що пухирник може харчуватись і більшою здобиччю – личинками комарів чи жаб. Просто поглинає їх частинами. До підводної частини стебла прикріплені пухирці-пастки розміром від 0,5 до 1,2 см в діаметрі. Із цих пасток виводиться вода, закриті вони спеціальним клапаном.
Навколо них розташовані волоски. Коли цих волосків торкається здобич, клапан відкривається і за лічені секунди її засмоктує всередину пастки. Звідти вже не вийти. Рослина виділяє ферменти та добуває зі здобичі усе необхідне. Не лише вищі рослини мають подразливість і здатність до руху. Для багатоклітинних представників водоростей теж характерні тропізми. Зокрема, фототропізми. Організми реагують на наявність світла та спрямовують ріст у його сторону. А деякі представники одноклітинних водоростей здатні до таксису. Це рух організму у відповідь на подразники. Ось, наприклад, хламідомонада здійснює фототаксис. Рухається до джерела світла усім тілом за допомогою джгутиків. Тож так, рослини рухаються. Дехто активно, дехто дуже повільно. Головне – це помічати. Пиши в коментарях, чи доводилося тобі спостерігати за рухом рослин. Запам'ятай. Подразливість – здатність живих організмів реагувати на чинники зовнішнього середовища. Існують три типи рухів рослин – тропізми, настії та таксиси. Тропізми – це реакції організму на дію подразника, що спричиняють ріст у його напрямку. Геотропізм – реакція на силу тяжіння, ріст кореня вниз. Фототропізм – реакція на освітлення, вигин суцвіття соняшників. Настії – рухи рослин у відповідь на дію подразника, що не спрямовані в його бік. Ніктинастії – рухи, зумовлені періодичною зміною світла і темряви, відкриття та закриття квіток. Сеймонастії – реакції у відповідь на дотик, згортання листків мімози сором'язливої. Таксис – рух організму у відповідь на подразники. Фототаксис – рух у бік світла, рух хламідомонади в бік сонця. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!